От-от розпочнеться центральний поєдинок 38-го туру української хокейної ліги між Білим Барсом і Донбасом. Ну і дійсно, зараз побачили ми з вами таке виконання державного гімну нашої країни, аж мурахи по шкірі. Сподіваюся я, що гра буде такою ж класною, як вона розпочинається. Зараз в нас ми бачимо, що символічне вкидання усередині майданчику. Капітани команд Руслан Ромащенко та Віктор Захаров з усмішками поки що розпочинають цей поєдинок, але зовсім скоро буде нам не до жартів. Тому що перша і друга команди у турнірній таблиці сьогодні зіграють між собою. Можна проанонсувати, що цей поєдинок – це така собі генеральна репетиція вже стадії плей-офф української хокейної ліги. Ну і, звичайно, що сьогодні обидві команди будуть прагнути до перемоги, тому що Донбас, нагадаю я, продовжує свою просто нереальну якусь переможну серію у чемпіонаті України. Від початку цього сезону жодного очка ще не втратила команда Сергія Вітера. Що стосується білоцерківської команди, Білий Барс, ну, постійно дуже налаштовується на свого сьогоднішнього суперника, як на найбільш принципового суперника. Ще жодного разу не вдалося обіграти донечан білоцерківцям. І постійно команда наполягає на тому, що от-от трохи не вистачає. І кожен наступний поєдинок стає все більш і більш принциповим. Подивимось ми сьогодні, як будуть битися хокеїсти на льоду. І давайте з вами швидко ознайомимося зі стартовими п'ятірками. Зараз на ваших екранах головний тренер Донецького Донбасу Сергій Вітер. І його команда сьогодні гості. У воротах Богдан Дяченко, пара захисників Матвієнко Олександров і трійка нападників Луговий Мазур Коренчук. Команда господарів, підопічні Костянтина Буценка. У воротах сьогодні Сергій Люльчук з перших хвилин. Пара захисників, ось ми зараз бачимо головного тренера і його помічник Олександр Бобкін, праворуч від Костянтина Леонідовича. І так от, Сергій Люльчук у воротах, пара захисників Воронін Ядловський і трійка нападників Даниленко, Ромащенко, Тимченко. Ромащенко – це капітан білоцерківського Білого Барсу. Ну і, як я вже казав, Віктор Захаров сьогодні на льоду. Готовий капітан Донецького Донбасу також розпочати цю принципову дуель. Дуель між Донбасом і Білим Барсом. На нас дійсно очікує дуже і дуже цікавий поєдинок. Щодо суддів сьогодні, трійка ось цих людей, які зараз допомагають нам розпочати цей поєдинок у смугастій формі. Головний арбітр Олександр Горбатюк, і допомагають йому два лайнсмени, традиційно Ілля Хохлов і Олександр Батазатов. Пилип Матвієнко, захисник першої пари Донецького Донбасу, щойно був на ваших екранах. Це капітан білоцерківського Білого Барсу Руслан Ромащенко, який сьогодні у захисній масці грає. Ну і голкіпери. Голкіпери, від яких сьогодні буде багато що залежати. Всі налаштовуються на цю гру. Трохи затрималася в нас ось ця пауза. Бачимо ми, що дуже холодно у Білій Церкві. І схоже, що ось ця червона доріжка, яка була спеціально для гостей нашого поєдинку, на початку на льоду вона знаходилася. Бачимо ми, що трохи там вона зіпсувала стан льоду, але зараз вже все в порядку із нашим майданчиком. Ну і сподіваємося ми, що ця невеличка пауза жодним чином не вплине на настрій команд і на гру, яка в нас щойно розпочалася. Донбас виграє стартове вкидання. Шайба одразу ж опиняється в зоні білоцерківського Білого Барсу. Ну і тут Донбас намагається одразу ж з перших секунд влаштувати такий пресинг. Спробувати лід і спробувати одразу господарів цього льоду трохи зупинити одразу ж на перших секундах, тому що знаємо ми початок будь-якого поєдинку у будь-якому командному виді спорту. Це дуже важлива психологічна, в психологічному плані річ, і хто виграє початок поєдинку –
той зазвичай має ось цю перевагу і надалі. Хоча буває різне. Наприклад, вчора ми бачили, як це правило не спрацювало у Харкові, коли була гра Ліги чемпіонів між Донбасом та італійською Ромою. Трохи згодом про футбол. У нас дуже яскравий хокей, одразу кидок по воротах. І тут перший сейв. Перший сейв Люльчука. Ну, а це на повторі перший епізод, коли свої ворота врятував Богдан Дьяченко, хоча здається, що там шайба не прямувала у площу воріт. Ось такий яскравий у нас початок. І вкидання, перше вкидання у зоні білого Барсу. Одразу ж ще один кидок по воротах команди господарів. І після цієї другої поспіль спроби від Івана Савченка шайба знов опиняється у пастці Сергія Люльчука. Віктор Захаров виграє вкидання для своєї команди. Ігнатенко там чатує на передачу на синій лінії. Поки що шайба до нього не доходить. Тут Іван Савченко в боротьбі. Ігровий знаряд втратив, але на синій лінії зараз знов володіння у шайбі собі повернули гості. Костюков шайбу втрачає, обидва хокеїсти опиняються на льоду. І там ми бачимо, що одразу піднімає свою руку Олександр Горбатюк. Буде в нас перше вилучення. І саме 14-й номер донеччан зараз буде відпочивати в нас на початку цієї зустрічі. 2 хвилини для Олександра Костюкова. Бачимо, за що. Перша меншість у цьому протистоянні для донецької команди. Вкидання, відповідно, біля воріт Богдана Дьяченка. І готується до цього вкидання капітан білого Барсу, який шайбу виграє за допомогою партнерів. Позиційна атака білого Барсу. Зараз непогане перехоплення від Григорєва, який заважає будувати цю комбінацію у власній зоні супернику. Зараз гаряче на п'ятаку не влучають барси по шайбі як слід, але продовжується ця атака, вона триває поки що. Тимченко за ворота. Накидання на п'ятак. Дьяченко що тут? Дьяченко шайбу не зафіксував, але підстрахували його польові гравці. І зараз шайба викидається подалі від воріт Донбаса. І чуємо ми з вами черговий свисток. Ми бачимо, що приєднався до Костюкова ще один гравець Донбасу на лаві для штрафників. Андрій Григорєв зараз. Дисциплінарне покарання отримав. Ну і не один він. Також і гравець білого Барсу зараз відпочиває. Ну а в нас тим часом саме команда господарів йде вперед. Продовжується гра у форматі 5 проти 4. Чергова зупинка у грі. Ось такий в нас дійсно непоступливий початок. Бачимо, що ще одне вилучення. Цього разу вже вилучення у складі білого Барсу за затримку суперника Ключкою. Ну і зараз трохи команди в нас пограють у рівних складах, але вже у форматі 4 на 4. Такий початок, що в нас 3 хвилини лише минуло від стартового свистка арбітрів. І ми з вами побачили вже 4 вилучення. Ну, дійсно, можливо, десь переналаштувалися хокеїсти. Зараз на лавках для штрафників знаходяться одразу 4 гравці. Костюков, Григорєв, це з боку Донбасу, і з боку білого Барсу Олександр Воронін та Максим Разумов. В атаці донеччан, луговий, вхід в зону є, закидання по борту. Тут шайба зупиняється, і білий Барс доволі швидко її повертає собі. Знов луговий.
знов вдається йому втекти від суперників і завести, так би мовити, цю шайбу у зону. Ну а зараз контрвідповідь білого Барсу дуже небезпечно. Тут не дозволяють розвернутися обличчям до воріт Тимченку, але продовжує він зберігати шайбу, вже дочекався партнерів. Ну і тут Донбас перехоплює ігровий знаряд. Здавалося, що перехопив. Ні, Барс його собі повертає. Ну і тут вже штовханина на п'ятаку. Безумовно, польові гравці Донбасу не дозволять ображати свого голкіпера. І тут Тимченко, можливо, десь все-таки неправий, що не просто він торкнувся Богдана Дяченка, а так трохи навіть штовхнув. Можливо, розраховував на те, що голкіпер національної збірної України втратить шайбу після цієї своєї спроби. Ну, не вдалося обеззброїти голкіпера Донбасу і одночасно отримав від Олександрова ось цей блокшот хокейний. Тут вчасно судді зупинили цю сутичку і нічого в нас страшного не трапилося. Донбас зараз у більшості, 5 проти 4, ще майже 50 секунд, кидок по воротах, шайба в площу не влучає. Тут Савченко намагається наздогнати ігровий знаряд, не дається йому також цього зробити. І Савченко зараз відпрацьовує непогано у захисті. Захаров мчить вперед, капітан донецької команди. Нещодавно Віктор Захаров став героєм програми телеканалу «Експорт» і Української хокейної ліги «Як я став хокеїстом». І з-поміж всього цікавого, що він розповів нам, також відзначав Віктор Захаров, що дуже подобається йому підтримка, яка є тут на льодовій арені «Білий Барс» у Білій Церкві. Дійсно, що схоже на фанатський футбольний рух. Все те, що тут відбувається на трибунах. І з цього приводу, можливо, також і Донбасу сьогодні, безумовно, приємно грати при переповнених трибунах, які, щоправда, підтримують не донецьку команду, а команду з рідного міста. Білий Барс, який зараз йде вперед. Филип Матвієнко шайбу перехопив. Донеччани починають атаку від власних воріт, поки що заважають білоцерківці їм це зробити. Ось зараз пішов вперед Денис Мостовий. Перехоплення яке, яка помилка Мостового, який шанс, незручний кидок, ще один і шайба у воротах. 1-0, в нас рахунок відкрито. І хто ж це відзначився, там першим темпом не вдалося, другим не вдалося, і з третьої спроби лише Донбас переграв такі захисти голкіпера білого Барсу. Рахунок відкрив. Що? Невже в нас відзначився Ярослав Свищев? Зараз побачимо ми обов'язково на повторі. Якщо це так, то для Ярослава Свищева це ювілейна шайба. Бачимо на повторі ось цей пас від ворони. Перша спроба, друга спроба. І тут вже так, дійсно, Свищев з незручної прибрав, переклав і кинув. Кинув вже майже в порожні ворота. 20-та шайба для цього нападника у поточному сезоні Української хокейної ліги, з чим ми Ярослава вітаємо. Ну і таким чином в нас пристрасті на льоду, я впевнений, що зараз тільки збільшиться. Олександр Влад викидав по борту вперед, не дуже вдало він це зробив, але зрештою Донбас таки опинився у зоні суперників. Тут втратив шайбу Ілля Коренчук, найкращий бомбардир донецького Донбасу. Ну і бачимо ми, що на зустрічних курсах грають команди, зараз атакою на атаку дуже великі в нас швидкості у першому періоді. Було б непогано, якщо б вистачило сил на всі 60 хвилин, а можливо і навіть більше. І зараз бачимо ми кидок. Кидок по воротах Люльчука. На повторі ми цей епізод побачимо. І схоже, що після цього повтору перервемося на невеличку рекламну паузу. Ну що ж, повертаємося ми до Білої Церкви.
Щойно в нас тут відбулося вкидання і гра поновилася. Нагадаю я, що це поєдинок 38-го туру української хокейної ліги між Білим Барсом і Донбасом. І вже в нас рахунок відкрито 1-0. Донечани нещодавно відзначилися. Свою ювілейну 20-ту шайбу у цьому сезоні закинув Ярослав Свищев. І зараз Білий Барс буде намагатися відквитати цей пропущений гол. Бачимо, що тиснуть Барси зараз на свого суперника. Намагаються відібрати шайбу вже навіть у зоні Донбасу, біля воріт Богдана Дяченка. Але це зайва можливість для донецької команди зловити суперника на контратаці і у швидкому прориві створити щось небезпечне, щось гольове біля воріт вже саме білоцерківської команди. Зупинка в нашій грі, вкидання зараз буде у середній зоні. Коваленко шайбу виграє для своєї команди. І Донбас намагається з середньої зони переміститися у зону суперника. Без втрати шайби не вдалося це зробити. Боротьба біля борту. Коваленко тут намагається видряпати ігровий снаряд для своїх партнерів. Зрештою, Донбас таки шайбу втрачає. І вже Білий Барс йде вперед. Тут також не сплять захисники донецької команди. І Андрій Григорів, який зазвичай за відсутності Віктора Захарова є капітаном донецького Донбасу. Ну, сьогодні Захаров у нас є у складі. І Григорів, не дивлячись на це, продовжує грати дуже впевнено, дуже надійно у захисті. Дійсно, по-віцекапітанськи, можна так сказати. Микита Табашник грає вперед. Білий Барс намагається швидко переходити від захисту до нападу. І зараз який небезпечний епізод! Що ж коїться зараз на п'ятаку біля воріт Богдана Дяченка. І ще одна спроба. Тут шайба влучає у ногу захисника. Дуже гаряче було. Здалося, що навіть Богдан Дяченко в заключній стадії цієї атаки, цього дійсно навалу на його ворота, він вже не бачив моменту китка. І пощастило, що там шайба дійсно влучила в польового гравця, а не влетіла у сітку воріт. Дуже гостру атаку зараз провів Білий Барс. Але гострота – це одне, а реалізація моментів – це геть інше. І саме із реалізацією поки що не складається в білоцерківської команди. Кидок по воротах Люльчука. І голкіпер шайбу впевнено зловив. Ще раз на повторі ми бачимо цей дуже небезпечний епізод. Ось ця передача спочатку на ближню стійку, потім знов накидання. І один сейв Дяченка. І зараз на повторі трохи не додивилися ми цей епізод, тому що вже в нас гра поновлюється. Поновлюється вона після вкидання у зоні Білого Барсу. Захаров шайбу виграв для донечан, віддав назад. Одразу ж черговий кидок по воротах Люльчука. Навантажують сьогодні 30-го номера Білого Барса донечани. Але поки що він рятує. Навіть під час тієї атаки, яка стала результативною, Люльчук також відпрацював на всі 100. Нейтралізував він дві перші спроби донечан, і лише з третьої спроби Ярослав Свищев його переграв. Ну що ж, чергове вилучення. Багато у нас сьогодні під час перших 20 хвилин дійсно порушень правил. За підніжку ми бачимо, що зараз вилучає Олександр Горбатюк гравця білоцерківської команди. Знов господарі будуть грати у меншості. Данило Печерських
у нас опинився на лаві для штрафників. Савченко виграє шайбу для своєї команди. Дуже небезпечно зараз. Продовжується атака донеччан. Боротьба біля борту. Важко, важко дійсно у меншості грати білому Барсу проти Донбасу, який, коли вмикає швидкості і так, не позаздріш команді Костянтина Буценка. Ну а коли ще й не вистачає одного польового гравця, то, звичайно, це дуже неприємні хвилини, дуже неприємні секунди для господарів. Боротьба у середній зоні, і білий Барс зараз шайбу виграє, притримує трохи і попросту вбиває більшість суперника, вбиває цей час ігровий, аби його перетерпіти, так би мовити, з найменшими втратами. Донбас повертається у зону білого Барсу і помиляється при простій передачі. Білоцерківці навіть в атаці зараз, у меншості, кидок у воротах Дяченка. Голкіпер Донбасу впевнено відіграв в цьому епізоді. Останні 10 секунд більшості для донецької команди. Луговий із шайбою опиняється у зоні суперника, який кидок у дальню 9. І тут сейф, черговий сейф від Лючука. Склади команд знов стають рівними. 5 проти 5. І одразу білий Барс йде вперед. Дмитро Даниленко там намагався швидко вибігти в атаку. Не дозволили донечани йому цього зробити. Чергова спроба пройти вперед. Цього разу Лісняков шайбу втрачає вже біля самісіньких воріт Богдана Дяченка, і контрвідповідь донецької команди. Коваленко. Коваленко біля борту. Штовхаються хокеїсти. Справжня боротьба в нас. З цієї боротьби саме білий Барс виходить переможцем. Знов Лісняков. За спину собі пас, але пас вперед. На загострення. Проте того загострення не сталося, на жаль, для місцевої команди, для білоцерківської команди. Білий Барс вже із шайбою у власній зоні. Знов господарі із шайбою. Поки що не вдається їм увійти у зону донецького Донбасу таким чином, аби дійсно зручно розташуватися для китка по воротах. Бачимо ми, що постійно чогось бракує у заключній стадії атак. Можливо, десь остання передача поки що відсутня у команди Костянтина Буценка. Але ще дуже багато часу попереду, ще дві перерви попереду. І, безумовно, якщо щось не влаштовує тренерський штаб білоцерківської команди зараз, то вони спробують змінити це під час перерви. А поки що Донбас в атаці. Кидок по воротах Лючука зависоко. Савченко. Савченко із шайбою повертає у середину майданчику. Кидок від Захарова. Віктор Захаров із шайбою. Накидання на п'ятак. Тут жоден з його партнерів ключку не підставляє. І контрвідповідь вже білого Барсу. Тимченко. Євген віддає усередину. Кидок 1-1. Яка комбінація? Швидка, розюча комбінація. І рахунок в нас стає рівним. Відзначаємо ми в асистентах Євгена Тимченка, який щойно встиг підняти голову, одразу віддав цю точну передачу. Ну і там в один дотик шайба переправляється у сітку воріт. 1-1. І в нас все починається із початку. На повторі бачимо ми цю комбінацію. Ось побачив партнера одразу Тимченко.
віддав вперед, і цей кидок стає результативним у виконанні Дмитра Даниленка. Ну, чуєте ви зараз, що коїться на трибунах Білоцерківської арени. Дійсно, це приємно чути. Прокидання, схоже, що зараз зафіксували судді. Шайба повернеться у зону донецької команди. Донечани в атаці. Не вдалося тут кинути по воротах суперника Вадиму Мазуру. Олександров вже із шайбою. Захисник розпочинає нову атаку, але помиляється при першій передачі. Тут не встиг один з гравців білоцерківської команди залишити зону донецької команди, власне. Його партнер вже перетнув синю лінію. Ну що ж, знов у нас поновилася гра у Білій Церкві. Протистояння між Білим Барсом і Донецьким Донбасом. Перша та друга команди української хокейної ліги зараз поки що не можуть з'ясувати, хто ж сильніший в цьому окремо взятому поєдинку. 1-1 в нас на табло. Після того, як донецька команда відкрила рахунок на 6-й хвилині, відзначився в нас Ярослав Свищев. Дмитро Даниленко реалізував атаку своєї команди. Вже на 15-й хвилині, за 10 хвилин після пропущеної шайби. І в нас наразі нічия. Дуже цікавий поєдинок, дуже цікаве протистояння. Принципіальне протистояння. І зараз у нас зупинка у грі. І бачимо ми на наших екранах одного з тренерів донецької команди, Євген Бруль. Людина, для якої сьогодні непростий поєдинок. І зараз дуже гостро атакує його команда. Кидок впритул майже від Коваленка по воротах Сергія Люльчука. І Люльчук знаходився у правильній позиції. Таким чином врятував Білий Барс від другої пропущеної шайби. Так от, що стосується головного тренера, головний, звичайно, в Донецькому Донбасі Сергій Вітер, а що стосується тренера воротарів, Євген Бруль сьогодні святкує свій 51-й день народження, із чим ми його щиро вітаємо. Дійсно, талановитий спеціаліст, який працює у тренерському штабі донецької команди вже не перший сезон. І це саме той фахівець, який допомагає зростати від поєдинка до поєдинка голкіперу національної збірної України Богдану Дьяченко і також іншим стражам воріт, які грають у Донецькому Донбасі. Його робота дійсно помітна. Дякуємо ми Євгену Брулю і ще раз вітаємо його із днем народження. Ну а наша гра продовжується. 4 хвилини залишається грати у першому періоді. Микита Коваленко в боротьбі за шайбу у середній зоні. Тут невеличке пошкодження для гравця білоцерківської команди, і судді гру зупиняють. На повторі ми зараз бачимо, тут трохи закрив нам цю позицію один з лайнсменів, але бачили ми, що там дійсно жорстка чоловіча боротьба була біля борту, і невеличке пошкодження, здається, що Ядловський цього пошкодження зазнав. Білий Барс в атаці. Не вдається команді Костянтина Буценка закріпитися у зоні суперника. Повертаються вони у власну зону. І зараз другим темпом будують цю атаку. Є закидання шайби в кут майданчика. Ну і тут що? Тут схоже, що зупиняється в нас
знов гра. Змінилися хокеїсти і вкидання в зоні Донбасу. Передача вперед, і саме гості намагаються піти в атаку. Не вдається їм цього зробити. Втрата шайби одразу ж на синій лінії. Дуже пильно тут грає команда господарів льоду. І на досвіді зараз, не дивлячись на свій доволі таки юний вік, Богдан Дяченко шайбу перед собою тримав. І коли побачив, що неприємна ситуація назріває біля його воріт, одразу її пасткою накрив і гру зупинив. Віктор Захаров на точці для вкидання. Ось така дуель капітанів у нас зараз. Захаров проти Ромащенка. Капітан Дончан шайбу виграє, але приборкати ось цю передачу дуже потужну з кута майданчика від партнера 45-му номеру зараз не вдалося. Ну, а це один з провідних захисників, щойно був на ваших екранах, 77-й номер Дмитро Ігнатенко. Гравець, який володіє дуже потужним китком з середньої та далекої дистанції. На повторі ми бачимо черговий кидок по воротах Богдана Дяченка. Шайба опинилася в обладунках, так би мовити, голкіпера донецької команди. Не дозволив Богдан переграти себе, обравши вірну позицію у воротах. Ну і зараз прокидання. Прокидання, шайба повернеться ближче до воріт команди гостей. Білий Барс намагається виграти шайбу у зоні Донбаса. Зараз майже вдалося це команді Костянтина Буценка, але все ж таки в останню мить донечани ігровий знаряд перехопили. І зараз у нас боротьба не на жарт у середній зоні. Мазур. Мазур перетнув синю лінію суперника. Віддавав по борту вперед на партнера, але не вдалося цього зробити. Перехоплення вже від білоцерківської команди. Знов у нас боротьба у середній зоні. І що тут? Тут буде вилучення. Дісталося тут крилові Бондаренко. Ще раз на повторі цей прийом від Пилипа Матвієнка. І бачимо ми, що 2 хвилини для цього гравця. Захисник залишає свою команду у меншості на вирішальні хвилини першого періоду. Бачимо ми зараз дуже чітко, що хвилина 27 залишається на табло білоцерківської льодової арени, ну і відповідно в меншості цей час буде грати донецька команда. Ще і Олексій Ворона зараз залишає ігровий майданчик. Ну і дуже швидко в нас поновилася гра. Білий Барс намагається позиційну атаку розпочати, натомість Донбас шайбу перехоплює. Зараз контрвідповідь, дуже небезпечно. Луговий тут трохи загальмував, точніше суперники змусили його загальмувати. І ось така контратака у меншості не вдалася донечанам. Проте контролюють вони шайбу зараз. Є можливість просто виконати її подалі від власних воріт, аби вбити ось цей час. Час більшості для білоцерківської команди.
Білий Барс у позиційній атаці зараз. Передача всередину зони донеччан. Не дуже вона влучною стала. І знов команда у білих кольорах, у світлих кольорах, шайбу перехоплює. Зараз не вдається поки що скористатися цією більшістю білому Барсу. Бачимо ми, як важко все ж таки комбінувати у зоні Донбасу, навіть коли ця команда грає в чотирьох. Ну і зараз за декілька секунд вже в нас пролунає сирена, яка відправить команди на першу перерву. Ось і вона. Ну і що ж, другий період у нас розпочнеться з того, що Донбас майже півхвилини буде грати у меншості. Можливо, за ось ці 15 хвилин перерви, які будуть в однієї іншої команди, щось вигадають хокеїсти. Звичайно, що будуть намагатися скористатися цією перевагою в одного гравця, хокеїсти Костянтина Буценка. Ну і команда ось цього головного тренера Сергія Вітера буде руйнувати ці плани. Власне, при грі у нерівних складах у нас розпочнеться цей період. Перед закінченням перших 20 хвилин Пилип Матвієнко отримав 2 плюс 10, 2 хвилини покарання і 10 дисциплінарних. Тобто цей хокеїст буде в нас відпочивати ще доволі тривалий час, а його команда 32, якщо мені не зраджує пам'ять, секунди, пограє у меншості ще. Півтори хвилини відіграли своєї більшості, але не скористалися нею білоцерківці ще у попередньому періоді. Ну і пів хвилинки зараз. Кидання у середньому околі і починається в нас другий період. П'ять проти чотирьох від білоцерківської команди і зараз є вхід в зону. Передача назад, яка є не дуже вдалою і відповідно ось ця більшість майже добігає свого кінця. І навіть кинути по воротах Донбасу не вдалося зараз білоцерківській команді. Білий Барс поки що тримається у зоні донеччан, намагаючись комбінувати вже у форматі 5 проти 5. Набагато важче це робити. І зрештою гості шайбу перехоплюють. Капітан донецького Донбасу Віктор Захаров з нами поспілкувався під час першої перерви. Акцентував хокеїст увагу на тому, що дійсно треба менше вилучатися, тому що дуже багато відпочивали в нас не за своїм бажанням хокеїсти у перші 20 хвилин. Багато в нас дійсно було вилучень, але це справжня чоловіча боротьба, про це також сказав Віктор Захаров. Ну і приємно, що дійсно повернулися наші команди українські на лід після тривалої паузи в українській хокейній лізі, міжнародній паузі ІХФ. Нагадаю я, що трохи більше, аніж тиждень ми були без поєдинків української хокейної ліги. За цей час національна збірна України провела тренувальний збір у Броварах, де команда Олександра Савицького проводила виключно двосторонні поєдинки. Ну, а трохи більше ми слідкували за юнацькою збірною України, за збірною гравців до 18 років. І ця команда, готуючись до домашнього чемпіонату світу, який у Києві відбудеться 14-20 квітня у Палаці спорту, ця команда провела товариський
турнір у Польщі, турнір чотирьох націй, де зіграла три поєдинки, двічі поступилися, одного разу перемогла. Спочатку була поразка із рахунком 3-7 від збірної Білорусі U17, потім перемога над господарями, над поляками із рахунком 3-2, і потім із таким самим рахунком, але все ж таки поступилася команда Олега Ігнатєва одноліткам з Угорщини. Також 2-3 рахунок, але, на жаль, не на користь нашої команди. Що стосується Донбасу і білоцерківського Білого Барсу, то також представники цих двох клубів були у розташуванні команди Олега Ігнатєва. Що стосується донеччан, то лише голкіпер Максим Дуве поїхав до Польщі, а що стосується представництва білоцерківського Білого Барсу, то тут аж 6 польових гравців ми мали змогу бачити у дії, і 4 захисники: Сергій Логач, Микита Табашник, Богдан Грицюк і Богдан Савченко, і 2 нападники: Дмитро Даниленко і Ренат Дурдиєв. Тобто ігрової практики під час цієї паузи все ж таки трохи більше було саме у представників білоцерківської команди. Можливо, це в позитивному плані буде мати якесь відображення у нашому сьогоднішньому поєдинку. Поки що 1-1. Ну і рівновага триває. Якщо порівнювати початок цього періоду із початком першої 20-ти хвилинки, то, звичайно, у нас трохи спали швидкості. У першому періоді ми пам'ятаємо, дуже гаряче все було, дуже високі швидкості були саме на перших хвилинах, і команди просто дарували свято хокею для наших телеглядачів і для вболівальників на льодовій арені у Білій Церкві. Зараз трохи повільніше, але все одно дуже цікаво. Зараз бачимо ми кидок з середньої дистанції по воротах Богдана Дяченка, і шайба в площу воріт не влучає. Луговий намагається відібрати шайбу у зоні суперника, не вдається йому цього зробити. І швидка атака Білого Барсу. Кидок! 2-1, Білий Барс попереду, ось так. Дуже несподівано, дуже швидко і результативно. Вперше в цьому поєдинку Білий Барс виходить вперед. Просто шаленіють зараз трибуни у Білій Церкві, радіють самі хокеїсти, і є в них дійсно привід для таких радощів. Бачимо ми на повторі цю швидку атаку. Не став зближуватись із голкіпером Максим Разумов. І тут вже захисник готовий був перехоплювати шайбу або здійснювати силовий прийом. Натомість Разумов одразу кинув по воротах суперника і влучив під поперечину. Не врятував в цьому епізоді Богдан Дяченко. 2-1, Білий Барс попереду. Нагадаю вам, друзі, що під час цього сезону Української хокейної ліги команди вже зустрічалися між собою 7 разів. Тобто сьогодні ми бачимо з вами останній поєдинок Білий Барс проти Донбасу в рамках саме регулярної першості чемпіонату України. Так от, до цього 7 разів саме донецька команда була переможцем цього протистояння. І сьогодні, безумовно, мотивація в білоцерківської команди, аби все ж таки гримнути дверми, не дивлячись на те, що вже нічого із першою сходинкою у турнірній таблиці команда Костянтина Буценка не зробить. Вже доволі давно Донбас гарантував собі перше місце. Але все ж таки буде приємно дуже білоцерківцям перед стартом плей-офф здобути все ж таки першу історичну перемогу над донецькою командою. І зараз непоганий крок до цієї мети робить команда Костянтина Буценка. Побачимо, чим відповість донецький Донбас. Підопічні Сергія Вітера зараз намагаються перехопити шайбу і, зрештою, побудувати осмислену атаку. Білий Барс заважає це робити. Накидання на п'ятак. Ще одна дуже гостра атака господарів, але пощастило, що тут без китка по воротах. Коваленко грає вперед.
у середній зоні Білий Барс шайбу перехоплює, але не можна було її тут приймати у зоні донечан, тому що положення поза грою було б. Ілля Коренчук допомагає там у середній зоні зробити перехоплення, віддає вперед на Мазура, Мазур шайбу втрачає. Чергова швидка атака білоцерківців, черговий кидок, добивання, 3-1. 3-1, і це вже вагома перевага. Збільшує рахунок зараз команда Костянтина Буценка. Продовжують в нас радіти вболівальники на трибунах білоцерківської льодової арени. І зараз на повторі ми подивимося, як все це трапилося. Ось такий кидок по воротах Богдана Дьяченка. Тут одразу підбирання, не підстрахували захисники. І добивання. Добивання, яке стає результативним. 3-1. Бачимо ще раз, хто тут в нас не допрацював. Ну і це взяття воріт в активі. Знов Дмитра Даниленка, дубль для цього молодого форварда, який, як ми вже зауважували, мав ігрову практику у складі юнацької збірної України під час ось цієї паузи, міжнародної паузи ІХФ. Сім хвилин у нас позаду у другому періоді, і доволі таки несподівано Білий Барс зараз дуже потужно виглядає. Використовує дві свої швидкі атаки і поки що має солідну перевагу як за грою, так і на табло. Донбас поки що у такому невеличкому нокдауні. Зараз Григорьєв поборовся у власній зоні. Вдається віддати вперед. Донечани йдуть у зону суперника, тут нав'язують боротьбу. Савченко, це Коваленко, поштовхався із суперником. Кидок відсинює, є можливість добити шайбу у ворота. Ні, тут одразу четверо гравців Білого Барсу блокують спробу добити. Денискін тут із шайбою біля борту, віддає праворуч. Кирило Жовнір підстрахував, знов Коваленко. Коваленко. Кидок по воротах у ближній кут, але саме в цьому куті і знаходився голкіпер Білого Барсу Сергій Люльчук. Сейв від нього. Ну що ж, повертаємося ми до Білої Церкви. Триває в нас другий період поєдинку 38-го туру української хокейної ліги між Білим Барсом та Донецьким Донбасом. Наразі рахунок 3-1 на користь господарів. І саме донецька команда намагається переламити хід гри. Бачимо на повторі кидок від Денискіна, але, на жаль, для 11-го номера донецької команди не влучив він під стійку, а влучив майже у середину воріт, у центр воріт, і саме там знаходився Сергій Люльчук, якому не склало труднощів цю шайбу зловити. Ну що ж, зрощують атакувальний темп своєї гри зараз донечани. Ми останні десь півтори хвилини бачимо виключну гру саме у зоні білоцерківської команди, але пам'ятаємо ми, після яких епізодів відзначалися господарі, саме ось після таких швидких контратак, і дуже-дуже потрібно бути обережними зараз гостям, аби не погіршити свій стан. Безумовно, потрібно йти вперед, потрібно атакувати, але з оглядкою на власний захист. Дуже класний хокей, погодьтесь, ми сьогодні з вами бачимо. І я нагадаю, що жодного разу в цьому сезоні Донецький Донбас ще не програвав. Переможна серія триває зараз 37 поєдинків.
Боротьба біля борту. Шпак. Шайбу втрачає. Бондаренко. Бондаренко кидає по воротах. Тут цього разу на місці вже Богдан Дяченко. Богдан Дяченко, голкіпер, якому безумовно сьогодні хотілося б зробити приємне своєму тренеру, тренеру воротарів донецької команди. Євген Буруль сьогодні святкує свій день народження. Саме за голкіперську позицію він відповідає, але поки що дуже важкий поєдинок дійсно для воротаря Донбасу і національної збірної України. Вже три шайби побувало в його воротах. І вже треба розраховувати на польових гравців, які повинні зараз скорочувати відставання у рахунку, аби продовжити свою переможну серію. Натомість в атаці ми бачимо, Євген Тимченко йде вперед. Результативний нападник білоцерківської команди. Накидання на п'ятак. Шпак тут контролює ситуацію, перехоплює ігровий знаряд. Знов 97-й номер грає вперед. Костюков закидає шайбу у зону суперників. Тут Денискін намагається поборотися разом із Мазуром за володіння цією самою шайбою, але із труднощами поки що це вдається. Перетнули ми з вами екватор поєдинку. 30 хвилин чистого часу вже позаду і, так би мовити, друга половина розпочинається. Поїхали на зміну зараз хокеїсти Донбасу. Швидко змінилися. Бачимо ми, на льоду з'являється 22-й номер Ярослав Свищий, гравець, який сьогодні рахунок відкрив. Приборкали шайбу донеччани і зараз була можливість побудувати таку собі раціональну атаку. Натомість бачимо ми не дуже обачний пас вперед. Пас, який одразу барси перехопили. І навіть справа дійшла до китка по воротах. Ну а це повторення моменту, коли знову ж таки кидали по воротах саме Богдана Дяченка. І 30-й номер Донбасу сейв зробив. Сьогодні обидва голкіпери грають під 30-ми номерами. Як Сергій Люльчук, так і Богдан Дяченко. Таке співпадіння. Ну і зараз донеччани намагаються засмутити 30-го номера суперників. Поки що, окрім як Ярослав Свищев, жоден з хокеїстів Донбасу сьогодні цього не зробив. І в обороні також додали барси. Бачимо, що не дозволяють вони впевнено себе відчувати чинного чемпіона країни під час своїх атак. Цікаво буде подивитися на команди у третьому періоді, коли вже десь буде накопичуватися втома. Особливо після першого періоду. Пам'ятаємо ми, що доволі тривалий час обидві команди пограли у меншості. 4 вилучення були у складі білого барса, 4 також у складі Донбасу. І знаємо ми, що коли команди грають на рівних складах, то, звичайно, більше сил витрачають хокеїсти. Це може відобразитися в нас саме у заключній 20-й хвилинці. Хоча також ми пам'ятаємо, що перед цим поєдинком у нас команди дуже тривалий час відпочивали. Хтось тренувався у розташуванні національної збірної, хтось грав за юнацьку, але в цілому офіційних поєдинків не було. Зараз в нас емоції на льоду, палкі емоції, які призводять до такої напівбійки, більше схожої на штовханину. Ну і тут Коваленко. Чіпляється із суперниками. Судді розібрали цей епізод. Коренчук, ну, жодних проблем тут Коренчук не збирався робити, і дарма почали його штовхати
Барси одразу вступилися тут за свого партнера донечани. Зараз невеличка рекламна пауза у нас буде. Ну що ж, щойно поновилася у нас гра у Білій Церкві. Після вкидання є виграють шайбу Барси. Одразу ж кидок по воротах Богдана Яченка. Дуже небезпечний епізод. Знов швидка атака призводить до того, що шайба спрямовується у площу воріт донечан, але пощастило, що ігровий знаряд влучив у сітку з зовнішньої сторони. Зараз на повторі ми це бачимо. Блокером тут намагався врятувати свою команду Богдан Яченко, і, власне, вдалося йому це зробити. По дві хвилини отримали в нас ті гравці, які приймали участь у штовханині там на іншій третині ігрового майданчика. Ілля Коренчук та Олександр Воронін. Відпочивають зараз ці гравці, але гра в нас продовжується. Все ж таки невеличка пауза, і є в нас, до речі, можливість знов згадати про суддів. Олександр Горбатюк зараз на ваших екранах, це головний рефері, два ланцмени, які йому допомагають. Ілля Хохлов та Олександр Батизатов. Андрій Григорів допомагає своїй команді відзахищатися, виконуючи свої прямі обов'язки. І що тут? Дуже небезпечний епізод. Віктор Захаров власними силами, тут кремезний форвард донечан просто зібрав на собі ледь не пів команди білого Барсу і разом із шайбою намагався завести усю цю купу малу у ворота Сергія Люльчука. Не вдалося цього зробити. На повторі ми бачимо, як це відбувалося. Голкіпер таки здійснив сейв у дуже непростій ситуації. Ну і відзначаємо ми Віктора Захарова, який також під час нашої програми «Як я став хокеїстом» зауважував, що його зріст, який складає 195 сантиметрів, йому не заважає, а навпаки допомагає. Щонайменше допомагає набирати дуже пристойну швидкість під час руху вперед. Це саме те, що потрібно нападнику. І зараз ми побачили, що 45-й номер випередив всіх захисників та інших польових гравців, які намагалися його обезброїти, але із китком вже не склалося, тому що там зовсім мала відстань до воріт була, і Люльчук правильну позицію обрав. Знов Захаров у нас у боротьбі. І цього разу судді фіксують некоректний вхід у зону білого Барсу. Таким чином гра зупиняється. Білий Барс, ми з вами чуємо це скандування із трибун. Після вкидання у середній зоні команда господарів шайбою заволоділа і, не кваплячись, йде вперед. Дмитро Даниленко розпочинав цю атаку. Поки що це головний герой нашого сьогоднішнього протистояння, автор дубля. Шість хвилин залишається грати в цьому періоді. Ну і шайба в нас не тримається у середній зоні. Постійно ми бачимо, що Донбас намагається провести атаку і закріпитися у зоні суперників. Натомість Білий Барс просто ігровий знаряд викидає подалі від власних воріт, а іноді намагається провести швидкі контратаки. Зараз дуже небезпечно, який епізод був у Микити Новікова. Не вдалося 27-му номеру тут переграти Люльчука, не вдалося влучити у площу воріт, але продовжується ця позиційна атака донечан. Ще один кидок, і цього разу знов Люльчук. Люльчук своєю пасткою накриває шайбу. На повторі ми бачимо, як відбувалася в нас ця атака.
Ну і це силова боротьба, яка також є прикрасою нашого сьогоднішнього протистояння. Ось так зустрічають барси свого суперника і дійсно б'ються. Сьогодні б'ються за результат, б'ються за перемогу, яка майже нічого у турнірному сенсі для барсів означати не буде. Хоча є в нас ще невеличка інтрига в плані боротьби саме за другу сходинку, де знаходиться білий барс. Є в нас також хокейний клуб «Кременчук», який намагається наздогнати барсів. Залишилося в обох команд по три гри. Власне, одна з цих ігор зараз відбувається для білоцерківців. І наразі різниця у турнірній таблиці між «Кременчуком» та «Білим барсом» складає 7 очок. Якщо сьогодні вдасться перемогти в основний час барсам свого суперника, вдасться вперше в історії перемогти Донбас, то вже гарантує собі команда з Білої Церкви другу сходинку. Ну, зараз бачимо ми неприємний дуже епізод. Схоже, що шайба влучила в одного з лайнсменів нашого протистояння. І зараз потрібна допомога судді. Дуже боляче бачимо ми, що на льоду опиняється Олександр Батизатов. Тримається він за ліву ногу. І саме це місце лікар білоцерківської команди зараз намагається заморозити. Бачимо ми цю потужну передачу по борту, яка мала піти вперед. Не встиг підстрибнути, як це зазвичай трапляється у хокеї, лайнсмен. І ігровий знаряд просто влучив йому у ногу. Це дуже боляче. Нема там такого міцного захисту. Ну і зараз у нас саме через це невеличка пауза. Бачимо, що протирає свій шолом лайнсмен. Олександр Батизатов, схоже, що поп'є водички і повернеться в нас до своїх обов'язків. Ще раз на повторі цей епізод. Ну і так. Дійсно, бачимо ми, як шайба влучає майже в коліно лайнсмену. Дуже боляче. І ось так. Не тільки хокеїсти можуть постраждати в нас. Також у зоні ризику і судді іноді знаходяться. Все в порядку із лайнсменом. Продовжується наша гра. Поновилася вона. І 4 хвилини ще залишається грати у цьому періоді. Поки що білий барс попереду у рахунку і контролює шайбу. Зараз швидка знов атака, швидкий вхід в зону, одразу кидок. Схоже, що саме така тактика сьогодні приносить користь білоцерківській команді. Швидкий вхід в зону і миттєвий кидок по воротах Богдана Дьяченка у розрахунку, можливо, на добивання, а можливо, на те, що зненацька вдасться захопити голкіпера національної збірної України. І ми вже бачили, що це дає результат. 3 закинуті шайби на табло з боку білоцерківської команди. Все в порядку з Олександром Батизатовим. І зараз саме цей лайнсмен в нас призведе вкидання у середній зоні. Филип Матвієнко із шайбою віддає ліворуч. Закидання у зону білоцерківців. І тут вже Михайло Васильєв. Знов господарі в атаці. Іван Панов протягнув шайбу в кут майданчика у зону суперника, але там втратили ігровий знаряд барси. Зараз вже боротьба у середній зоні. 3 хвилини залишається в цьому періоді. Кидок з середньої дистанції по воротах Люльчука. І цей також досвідчений голкіпер, який двічі ставав чемпіоном України у складі київського «Атеку» і у складі саме донецького «Донбасу». Цей голкіпер зараз зробив сейв. Далеко не самий найважчий в його сьогоднішньому поєдинку, але все ж таки сейв, який додає впевненості іншим польовим гравцям білоцерківської команди.
Даниленко грає вперед, дуже непогано. Руслан Ромащенко набирає ходи. Віддає по борту, не став одразу Руслан Ромащенко кидати по воротах Дьяченка. Ну і на цьому, власне, атака зупинилася. Повертається шайба у зону білоцерківців. Дуже непогано для Донбасу. Який епізод? Шайба в сітці воріт. 2-3. Ну і тут Андрій Григорів на радощах ледь знов не побився із кимось із представників білоцерківської команди. Ну а тим часом в нас трохи замовкли так трибуни. І бачимо ми, через що це сталося. Передача Мазура, розібрався на п'ятаку 10-й номер, віддав на партнера. І тут вже вдалося заштовхати ігровий знаряд. Вітаємо ми російського легіонера, нападника донецької команди. Відзначається в нас другою закинутою шайбою Микита Новіков. Вже поновилася в нас гра. 2,5 хвилини грати у цьому періоді. Микита Табашник із шайбою віддає вперед. Знов швидкий вхід у зону донеччан. Поки що без скидка по воротах. Ну і схоже, що дарма без скидка по воротах, тому що донеччани доволі швидко обезброїли свого суперника. Чергова зупинка у грі. Знов бачимо ми на наших екранах головного арбітра Олександра Горбатюка. Ну а це найкращий бомбардир донецької команди Ілля Коренчук, форвард з Білорусі. Ходили чутки про те, що цей нападник може прийняти українське громадянство ще у попередньому сезоні, коли Ілля Коренчук захищав кольори хокейного клубу Кременчук. Ну, але чутки ці поки що залишаються чутками. І такого підсилення в команді Олександра Савицького поки що немає. Під час цього сезону, нагадаю я, що Ілля Коренчук відзначився 26 разів і 45 разів асистував своїм партнерам. Таким чином, 71 бал в його активі зараз. І це другий показник в українській хокейній лізі. Зараз відкладений штраф. Бачимо, що дуже швидко повертається на лавку, на лавку своєї команди голкіпер Богдан Дьяченко. Але в шістьох не вдається зараз розіграти донеччанам цю комбінацію і спробують вже у форматі 5-4 зрівняти рахунок донеччани. Одна хвилина, навіть 59 секунд, як ми бачимо це по табло у Білій Церкві, залишається в цьому періоді. І цей час без Васильєва пограє Білий Барс. Михайло отримав 4 хвилини отримує Михайло Васильєв. Трохи затягнулася в нас ця пауза. Зараз побачимо ми, за що покарання своє отримав гравець білоцерківської команди. Ну і незадоволені в нас вболівальники. Дуже непроста хвилина залишається для білоцерківської команди зараз. Треба буде витримати цю меншість. І якщо не вдасться донеччанам реалізувати її в цьому періоді, то ще хвилину більшості для донецької команди ми побачимо з вами на початку третього періоду. Віктор Захаров із шайбою. Кружляє він по зоні суперників. Кидок по воротах Люльчука. Люльчук рятує з першої спроби. Знов невеличка штовханина. Тут Пилип Матвієнко і Олександр Костюков поки що так нервово лише спілкуються із Олександром Вороніним.
бачимо ми на повторі цей кидок. Ну і тут Матвієнко чатував на п'ятаку на добивання. Одразу його почав відштовхувати Олександр Воронін. Це традиційний такий епізод. Нічого тут штрафного, нічого страшного тут не відбулося. І, можливо, десь ці емоції трохи зайвим були в цьому епізоді. Кидок дуже потужний від Віктора Захарова, але там суперники підставили ключку під його спробу, яка, можливо, була б і результативною, але бачимо, що після того, як ключка, власне, була підставлена, шайба зависоко від воріт полетіла і, відповідно, у площу воріт не влучила. Кирило Бондаренко програє Віктору Захарову цю дуель на вкиданні. Останні секунди цього періоду, і Донбас продовжує атакувати у більшості. Олександр Олександров із шайбою на синій лінії віддає праворуч. Тут комбінація трохи не за планом донеччан пішла. Шайба повернулася у середню зону. Ілля Коренчук потужно з середньої зони кидає, схоже, що навіть у площу воріт суперників, але на досвіді зіграв голкіпер Барсів Сергій Люльчук. Шайбу зловив, не дав грі зупинитися, одразу повернув ігровий знаряд на лід, і в цей самий час у нас гра зупинилася. Зупинилася вона через те, що дограли основний час другого періоду команди. 3-2 такий рахунок у нас на табло, білий Барс попереду. Вже в нас все готово до продовження цього протистояння. Головний арбітр цього матча Олександр Горбатюк виконав стартове вкидання у середньому колі. І гра розпочалася. Розпочалася вона із більшості донеччан, яка буде тривати ще 2,5 хвилини за те, що наприкінці другого періоду у нас вилучений був Михайло Васильєв. У меншості вдається зараз перехопити шайбу і, відповідно, ігрову ініціативу білому Барсу. Бачимо ми, що навіть ось такий кидок із середньої зони. Але, зрештою, не стає результативною ця контратака у меншості від господарів майданчика. І побачимо ми зараз вже продовження гри після вкидання саме у зоні білого Барсу. Гра в нас зупиняється, жорсткий прийом був у середній зоні і фіксують все ж таки порушення правил судді. Дмитро Ігнатенко вилучений на 2 хвилини, таким чином позбулися своєї більшості зараз донеччани. Бачимо ми за що, ну дійсно дуже жорстко зіграв тут 77 номер Донбасу, і бачимо ми на табло, що Михайло Васильєв буде вилучений в нас ще 2 хвилини і 2 секунди, ну і відповідно 2 хвилини відпочине Дмитро Ігнатенко. Таким чином у форматі 4 проти 4 пограють суперники. І в такому форматі поки що білий Барс проводить свої атаки. Накидання на п'ятак. Богдан Дяченко шайбу накриває. Ну і тут націленими дійсно на ворота були Барси. І не сподобалося, що після того, як
зафіксував вже шайбу голкіпер Донбасу. Не сподобалося польовим гравцям, що намагалися Барси добити. І одразу бачимо, що тут така справжня погоня за Вороняним. Втрьох намагалися пояснити, що не слід так робити, не слід так грати проти нашого голкіпера. І Олександр просто втік від неприємностей, які безумовно були б для нього, якщо б наздогнала б його ось ця трійка донецька. Втім, продовжується наша гра без додаткових вилучень. Донбас перехопив шайбу, зараз контролює її поки що у власній зоні, зараз вже у середній, і намагається увійти у зону суперника. Ось таке закидання вперед. Силовий, дуже такий видовищний прийом від Івана Савченка. Тимченко в атаці. Дає на партнера знов. Євген Тимченко, передача яка на тоненького дуже було зіграно, але пощастило донеччанам, що тут цей пас не пройшов. Руслан Ромащенко віддає праворуч від себе, перехоплення Денискін, ух, як помиляється Денискін, дуже неприємний епізод, але повертає він знов шайбу у другий темп вже на Коренчука. Коренчук повертає на п'ятак і там не дозволяють підставити ключку 11-му номеру донецької команди. Якщо б з першого разу вдалося віддати влучно ось цю передачу Денискіну, то, безумовно, дуже гостра і швидка атака вдалася би. Гостям, натомість, ми бачимо, що невеличка навіть помилка сьогодні може коштувати дуже багато чого. Ну що ж, повертаються в нас гравці, які були вилучені. Продовжується вже гра у форматі 5 проти 5. І Олександр Влад розпочинає атаку донеччан. Вихід із власної зони не без проблем, але є. Знов Влад із шайбою. Перетисли його тут суперники і ледь ігрового знаряду не позбули. Але знов Влад за воротами. Зараз він опиняється, віддає на партнера. І знов Влад. Захисник сьогодні непогано виглядає в атакувальних діях, щонайменше в цьому періоді. Накидання на п'ятак. Нема китка по воротах Люльчука. Продовжує тиснути донецька команда. І наражається на контратаку зараз. Не за правилами вхід у зону у виконанні господарів. Одразу ж зупиняється гра і Ілля Хохлов фіксує це положення. Ну а це повторення, коли Савченко дуже брутально так зустрів Максима Михайло Ядловського, гравця з подвійним ім'ям. Ярослав Свищев йде вперед, віддавав він, здається, на ворону, але цей пас не пройшов. І одразу швидка контрвідповідь у виконанні білого Барса. Боротьба у куті майданчика. Хто там опиниться із шайбою? Все ж таки білий Барс. Накидання на п'ятак, чи це навіть спроба була кинути по воротах від Богдана Савченка. Але результативно, як ми бачимо, вона не стала. Ну що ж, поки що в нас тримається той рахунок, який є доволі несподіваним, тому що до цього, нагадаю я, білий Барс програв всі 7 поєдинків Донбасу в цьому сезоні Української хокейної ліги. І, що цікаво, більш аніж 3 шайби жодного разу Барси не закидали. Тобто, якщо довіряти статистиці, яка в нас річ вперта, так, статистика, то двох закинутих шайб зараз Донбасу має вистачити, аби перемогти свого суперника. Всі 7 попередніх поєдинків білий Барс більш ніж 3 шайби не закидав. Були такі рахунки, як 2-1 на користь Донбасу, 7-3, 4-1, 5-2, 6-2 і 2 рази
із мінімальною перевагою із рахунком 3-2 перемагав Донецький Донбас у цьому сезоні. Чергова зупинка у грі. Віктор Загаров на точці вкидання у середній зоні, програє свою дуель. Вже білий барс за правилами перетинає синю лінію суперника. Вхід у зону є, тут падіння без порушення правил, схоже, що так. І є можливість контратаку провести, який вихід небезпечний, кидок не влучає зараз в площу воріт Олександр Костіков. Якщо б закинув, то дуже схожа була б ця шайба на ті дві, які провели барси. Ці ж самі ворота під час другого періоду. Ну а поки що білий барс в атаці. Кидок перший блокується, другий рятує Дяченко. І третя спроба також не стає результативною. Ось такі дуже швидкі, небезпечні випади барсів. Сьогодні це дуже небезпечна зброя в команди Костянтина Буценка. Ну і ця зброя поки що дає результат. Господарі попереду. В нас ще 13,5 хвилин. В третьому періоді і зовсім нічого не зрозуміло, хто ж вийде переможцем у цьому протистоянні. Поки що білий барс небезпечно атакує. Тримається команда у чорно-жовтих светрах у зоні донечан. Ще одна спроба, ще один кидок. Шайба опиняється за воротами Дяченка. Ну і ще одна зброя сьогодні для білого барса – це, безумовно, вболівальники місцевої команди. Чули ми зараз, як вони несамовито підтримують своїх улюбленців. І це дійсно зайвий гравець на майданчику, який змушує тебе викладатися на всі 100% і, безумовно, допомагає сьогодні команді Костянтина Буценка. Євген Тимченко. Невтомний Євген Тимченко загострює знов гру на п'ятаку біля воріт Донбасу. Накидання. І Богдан Дяченко шайбу зловив. Зараз невеличка рекламна пауза. Ну що ж, щойно у нас трапилося вкидання у зоні донецької команди. Нічого ви не прогавили. Продовжується наш поєдинок. Другий поєдинок у рамках 38-го туру Української хокейної ліги. Нагадаю я, що цей тур стартував ще вчора поєдинком у Кременчуці, де місцева одноіменна команда грала із харківським «Динамо». І, що цікаво, в тому протистоянні вперше також в історії вдалося харків'янам переграти Кременчук. Чому я сказав також? Можливо, трохи зарано, тому що в нас наразі поточний рахунок цього протистояння також не дуже очікуваний. Попереду команда, яка жодного разу не перемагала іншу. Білий барс переграє Донбас із рахунком 3-2. Ну, а вчора Динамо перемогло Кременчук із рахунком 1-0. Єдина шайба у більшості на рахунку найкращого бомбардира Української хокейної ліги Володимира Чердака. До речі, про Володимира Чердака, якщо ми вже згадали, то він стане наступним героєм програми «Як я став хокеїстом» на телеканалі «Ікспорт» у цю неділю о 19:00. Пропоную вам подивитися, буде дуже багато чого цікавого і веселого. Також в цьому турі між собою грають «Вовки» і «Галицькі Леви». І зараз цей поєдинок, який розпочався одночасно із нашим протистоянням, триває у Новояворівську. І там рахунок 5-2 на користь броварської команди. Тобто також десь не дуже очікуваний результат. Вовки – це
та команда, яка лише два поєдинки впродовж цього регулярного сезону виграла і зараз близька до своєї третьої перемоги. Ну а в нашому протистоянні чергове вилучення. Вилучення у складі донецької команди і дві хвилини для Микити Новікова, для гравця, який відзначився останньою поки що в цьому поєдинку закинутою шайбою. Костюков пішов вперед, тут падіння, розводить руками Владислав Герцик. Незадоволений також і Разумов. Ну і зараз ми будемо слідкувати за тим, яке рішення буде від суддів. Продовжує знаходитися на льоду поки що Костюков. Бачимо, що боляче цьому нападнику. Ну і зараз допомога від лікаря команди. Так, вилучений в нас Максим Разумов. Зараз ще раз на повторі ми це побачимо. Ну ось так, підсів під суперника. І саме через це Костюков потилицею врізався в борт. Таким чином, вилученням на вилучення відповідають барси і знов втрачають непогану можливість скористатися більшістю. Як до цього втратили свою відповідну можливість донеччани. Ну і зараз Євген Тимченко у куті майданчика із шайбою. Розпочинає він атаку своєї команди. Тут продовжує Донбас тиснути на свого суперника. Кидок по воротах Дєченка, і той доволі впевнено, так бавлячись, шайбу зловив. Ще раз бачимо ми цей епізод. Спочатку відбив цей ігровий знаряд Богдан Дєченка, ну а потім другим дотиком вже шайба опинилася в його пастці. Десять хвилин залишається в нас грати в цьому періоді. І перевага білого барса є дуже невеличкою. Тобто перевага в одну шайбу – це той результат, який не має гарантувати спокійної гри для однієї з команд. І, звичайно, зараз у нас напруга триває. Кидок ось такий по воротах Богдана Дєченка. Знов Дмитро Даниленко був активним в цьому епізоді. Бачимо ми, як він позбавився крила Жовніра у попередньому епізоді. Ну, а спроба оформити хет-трик виявилася хибною. Білий барс в атаці. Ось таке закидання шайби. Владислав Герцик це був. І чергова зупинка у грі. Шайба залишила межі майданчика. У форматі 4 проти 4 ще 22 секунди пограють команди. Після цього невеличка перевага у декілька секунд буде у донеччан. Трохи пізніше своє вилучення, на своє вилучення напрацював Максим Разумов. Мостовий праворуч. Кидок по воротах. Дуже небезпечно. Протихід голкіпера ледь не зловили зараз донеччани. І непогана реакція Сергія Люльчука зараз рятує білий барс. П'ять проти чотирьох для Донбаса. І зараз вже з'являється п'ятий польовий гравець і у складі білого барсу. Продовжується в нас гра у повних складах.
Даниленко в боротьбі. Шайбу виграє, йде вперед. Ще один епізод. Бачимо ми знов Дмитра Даниленка на своїх екранах. І під час другої перерви був він у нас на включенні. Сказав молодий нападник, що дійсно налаштований він і вся команда сьогодні на ворота суперників. І ми це бачимо. Дійсно, це так і є. І ця налаштованість поки що допомагає перегравати п'ятиразового чемпіона країни і чинного чемпіона. Не зупиняється білий Барс. Ще одна спроба із середини майданчика. Ось такий кидок. Здається мені, що шайба все ж таки зависоко летіла, але заносимо до активу цю спробу. Максим Разумов після того, як відбув двохвилинне вилучення, одразу загострив гру і змусив попрацювати 30-го номера донечан. Богдан Дяченко продемонстрував, що не збирається він більше сьогодні пропускати, доволі впевнено відіграв. Як в цьому епізоді, так і в попередньому, коли ми бачили, він одним дотиком шайбу зупинив, іншим зловив. Дуже непогана голкіперська гра, впевнена така була. Ну і зараз ця впевнена гра має передатися польовим гравцям, які йдуть вперед. Аби не припиняти свою переможну серію Донбасу, потрібно закидати зараз. І зараз є така можливість. Кидок по воротах. Що тут? Шайба де? Шайба під Люльчуком. Ну і ось так. Розізлили тут Віктора Захарова. Тримався він, тримався. І одного руху хватило, аби ледь не опустити суперника на лід таким потужним дійсно рухом однієї руки. Зрештою, бачимо ми, що все в нас доволі мирно закінчилося в цьому епізоді і без зайвих емоцій, без бійки і, відповідно, без дисциплінарних покарань. Ярослав Свищев на точці для вкидання. Виграє він дуель у Євгена Тимченка, але все ж таки білий Барс зараз із шайбою. Вже Тимченко у фазі атаки. Який небезпечний епізод. Влучає Тимченко у щиток Дяченку. Ядловський. Найбільш результативний захисник української хокейної ліги. Яка ж зараз небезпечна атака. Продовжує тиснути білий Барс на ворота Донбасу. Ромащенко знов віддає за ворота. Знов Євген Тимченко. Крутить хребет тут він зараз гравцям у білій формі. Кирило Жовнір шайбу перехопив і є можливість перевести дух. Вмикається якось дуже несподівано білоцерківська команда. І коли ось ці періоди активності атакувальної трапляються, тут дуже важко витримати донечанам їх. І не дарма ось ця команда з Білої Церкви, вона є найбільш, так би мовити, прогресивною, яка додає від початку сезону до того моменту, який ми зараз з вами переживаємо. І не дарма вона знаходиться на другій сходинці у турнірній таблиці. Ну ось так, здоров'я перш за все. І багато людей сьогодні, як завжди, зібралося на хокей у Білій Церкві. І тому ось такі маски на малюках, аби не захворіти. Не дай Бог. Ну, справжні шанувальники хокею не бояться ось таких морозів, тому що зазвичай на наших льодових майданчиках в Україні дуже прохолодно і, скоріш за все, жоден вірус
не витримає таких температурних умов. Бачимо ми одного з лайнсменів, саме Олександр Батизатов під час другого періоду отримав дуже болісний удар. Шайба влучила йому під коліно. Але бачимо ми, що як в пісні співають «Трус не грає в хокей», так і не тільки гравців це до гравців це відноситься, але й до суддів, які продемонстрували нам сьогодні, що навіть пошкодження дуже болісне не змусить їх зупинитись і допомагають нам вони цей матч дивитися. Слідкують, аби все було за правилами. Ну що ж, 5 хвилин майже залишається, трохи більше в цьому періоді, і Донбасу потрібно йти вперед. Саме це команда Сергія Вітера зараз робить, але дуже впевнено захищається Білий Барс, не дозволяючи супернику робити ось ці перехоплення, які все ж таки щойно ми з вами побачили. Індивідуальна майстерність від Віктора Захарова, але зупинився він на третьому супернику. І зараз вже починаються ті секунди, коли час дуже швидко спливає для однієї команди, маю на увазі Донбас, ну і дуже-дуже повільно тягнеться для всіх вболівальників на льодовій арені «Білий Барс», відповідно для гравців цієї команди. Олександров в боротьбі. Мазур тут також допомагає вибороти цю шайбу. Кидок від синьої лінії і Люльчук. Сергій Люльчук зриває оплески з трибун. Хоча й не дуже небезпечний кидок вийшов від синьої лінії від Олександрова, але все ж таки будь-яка позитивна дія голкіпера і, напевно, що будь-якого іншого гравця «Білого Барсу» зараз буде зустрічатися, як то кажуть, на ура вболівальниками, яких ми зараз щойно з вами побачили на екранах. І вони, безумовно, дуже прагнуть також сьогодні на закінчення регулярної першості все ж таки здолати ось цю неприємну тенденцію, коли постійно програє «Білий Барс» у протистояннях із Донбасом. І зараз, як ніколи, дуже близька команда Костянтина Буценка до цієї мети. Коранчук. Його вхід в зону. Дуже технічний. Накидання на п'ятак дуже гостро. Тут шайба залишається у Донбаса. Кидок Влада. Сейф. Сергій Люльчук відбиває шайбу перед собою. Її одразу підбирають нападники. Вони йдуть в контратаку. Все, 4-2. Ось так. Ось така холоднокровна реалізація. Сьогодні просто щось неймовірне в атаці трапляється для «Білого Барсу». Ну, 4-2 за 3 із невеличким хвилини до закінчення цього протистояння. І це вже заявка на перемогу дуже і дуже впевнена. На повторі ми бачимо цю контратаку. Ось такий кидок. Дяченко тут майже врятував. Шайба влучає у корпус гравця білоцерківської команди. Зараз на повторі ми побачимо, як все ж таки вдалося її переправити у сітку воріт. Ось цей епізод класно на повторі. Дякуємо ми нашим режисерам за таку можливість. І Максим Разумов відзначається 4-2. Ну що ж, вперше в цьому сезоні білоцерківський «Білий Барс» закидає більш ніж 3 шайби у ворота Донецького Донбасу. До цього максимум «Барси» закидали 3 у ворота чинного чемпіона. Ну, зараз закинуло 4. І найголовніше для команди Костянтина Буценка, що пропустили лише 2.
А це означає, що команда попереду плюс дві шайби, і до кінця цієї зустрічі залишається лише 2 хвилини 35 секунд. Цікаво буде подивитися, чи стане команда Сергія Вітера зараз знімати Богдана Дьяченка, аби скористатися перевагою 6-го польового гравця. Дуже класна практика сьогодні для Донецького Донбасу, який вже доволі давно забезпечив собі перше місце у турнірній таблиці. І саме ось такої гри бракувало донеччанам у поточному сезоні Української хокейної ліги. Бракувало перед саме стадією плей-офф, аби відчути ось цей темп, цей ритм, коли вже бій не на життя, а на смерть. Дійсно, як ми на початку цієї зустрічі говорили, що це генеральна репетиція плей-офф, і не виключаю, що саме ці дві команди зустрінуться між собою вже у фінальній серії, але дуже рано ще про це говорити. Останні 2 хвилини цього періоду розпочалися, і донеччани йдуть вперед. Олександров закидає шайбу вперед. Люльчук її відбиває у кут майданчика. Мазур в боротьбі. Знов Мазур за воротами. Цього разу втрачає 10-й номер донецької команди шайбу. Там допомагає йому Денискін. Денискін, що він зробить, розвертається зараз. Треба шукати передачу. Так, віддає він зараз на 10-го номера. І Мазур шайбу знов втрачає. Прокидання. І гра в нас поновиться після вкидання у зоні білоцерківської команди. Ну і ще раз нам повторюють це взяття воріт. Саме таким чином в нас 4-та шайба опинилася у сітці воріт Богдана Дьяченка, який сьогодні намагався, я впевнений, що хотів він зробити подарунок своєму тренеру, тренеру воротарів Євгену Брулю. Але це гра, це хокей. Ну і не вдалося, щонайменше, на цю мить. Тайм-аут ми бачимо, що взяли тренери, і зараз, напевно, що буде якийсь цікавий розіграш цього вкидання. Треба нам послідкувати за Богданом Дьяченком. Напевно, що зараз, якщо Донбас виграє це вкидання, то Богдан Дьяченко одразу поїде на зміну. І так, одразу ми бачимо, що Богдана Дьяченка не опиняється на у воротах своєї команди. І в шістьох у зоні суперника Донбас, на точці для вкидання, капітан команди Віктор Захаров. Програє він зараз це вкидання, і це дуже небезпечно. Але в шістьох вдається зараз зберегти шайбу у зоні суперника. Боротьба. Хвилина 10. Залишається дуже напружено все. Разумов не дозволяє Луговому тут шайбу приборкати. І кидок від синьої лінії. Олександр Олександров потужно відправив шайбу низом. Але, на жаль, для цього захисника Сергій Люльчук цей епізод бачив. Ну що ж, іще один тайм-аут. Тридцять секунд для тренерів, аби пояснити і щось вигадати, як зіграти при цьому положенні. Дійсно, дуже класний хокей ми сьогодні з вами спостерігаємо. Ну і білоцерківський Білий Барс дуже близький до своєї історичної перемоги. Ну а Донецький Донбас близький до того, аби зупинитися у своїй переможній серії, яка наразі складає 37 поєдинків. І це оновлений рекорд чемпіонатів України за всю історію існування хокею в нашій країні.
Віктор Захаров знов на точці для вкидання. Знов в шістьох Донбас у зоні суперника. Цього разу виграється ця спроба. Кидок по воротах, добивання, що тут? Ні, шайба вже за воротами. Коренчук втрачає на рівному місці ігровий знаряд. Допомагає йому Савченко шайбу повернути. Ну і Ядловський. Ядловський влучає в порожні ворота. 5-2. Просто неймовірні зараз емоції на трибунах у Білій Церкві. Ви бачите, що трапляється із вболівальниками, які так довго чекали цієї перемоги. І зараз вони просто несамовито радіють, тому що їхня команда перемагає чинного чемпіона країни, команду, яку жодного разу ще не вдалося переграти, перемагає із рахунком вже 5-2. Найрезультативніший захисник української хокейної ліги Михайло Максим Ядловський відзначається влучним китком у порожні ворота, майже від власних воріт із кута майданчика. І для нього це 15-та шайба в поточному сезоні. 41 бал статистика цього захисника, тобто ще одну одиничку дуже приємно додає зараз Михайло Максим Ядловський. І допомагає своїй команді, вже можна про це впевнено говорити, допомагає отримати історично дійсно перемогу. Все, на цьому гра закінчена. 5-2 загальний результат, і це дійсно історична подія у українській хокейній лізі. Донецький Донбас вперше в сезоні зазнає поразки, програє другій команді. Білоцерківський Білий Барс вперше в історії перемагає чинного чемпіона і таким чином, до речі, гарантує собі команда Костянтина Буценка другу сходинку у турнірній таблиці. Хокейний клуб Кременчук може забути про свої амбіції опинитися, так би мовити, на срібному місці у регулярному чемпіонаті, яке б дозволило більш приємного суперника отримати вже на стадії плей-офф. Ну і все по справі, тому що дійсно Білий Барс більш потужно провів цей сезон. Якщо порівнювати цю команду із Кременчуком, і більше заслуговувала саме команда Костянтина Буценка на цю другу сходинку. І дуже класно дійсно вийшло, що гарантувала собі цю сходинку команда Костянтина Буценка саме у протистоянні з найсильнішим клубом України, з Донецьким Донбасом, який сьогодні, ще раз повторю, що вперше в цьому сезоні зазнає поразки ще й з рахунком 2-5.